В той час, як воду з 7 точок продажу, на які, як на можливе джерело інфекції, вказали хворі, вже перевіряють в лабораторіях, власники інших пунктів розливу п'ють на спалах. Кажуть, вже відчули на собі результати таких припущень. Ну, сказалось то, що почали дзвонити клієнти, директора, хазяїва магазинів, задавати питання по поводу качества, всього, що відбувається взагалі, тому що, ну, из того, что они видели по телевизору, особенно люди, которые пожилого возраста, они слышали только все. Очищенная вода – это зло. Представники Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства для прискорення перевірок запропонували підприємцям компроміс, а саме попередньо узгодити дату та час візиту, щоб на об'єкті були усі необхідні робітники, документи тощо. Для того, щоб обвинити людину, потрібно доказати, що у нього що? Все плохо, правильно? Но для того, чтобы дать объективную оценку, а что у нас происходит, нужно сесть и вместе это все посмотреть и объективно это сделать. С вашей либо помощью, либо без вашей помощи мы это сделаем. Поки гепатит А з кожним днем додає лікарням пацієнтів, готові до співпраці підприємці прагнуть лише одного – відбілити імена своїх компаній. Ми, в принципі, завжди були відкриті, проводили екскурсії на протязі року і готові прийняти любые контролирующие органы для того, чтобы они убедились в этом, взяли у нас анализы и подтвердили качество нашей бутилированной воды. Перевірки відбуватимуться в декілька етапів: забір води, огляд технічної бази та видача припису з рекомендаціями або повістки до суду. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.